від імені фракції «Народний фронт» я уповноважений заявити наступне. З чим ми б вийшли на сьогоднішній пленарний тиждень? Звісно, було б правильно зараз з цієї трибуни розповісти про роботу в округах, про те, чого від нас чекають люди, чого вони прагнуть, про що вони нас правильно критикують. Ми могли б говорити про порядок денний Верховної Ради, законопроекти, спрямовані на те, щоб український солдат був ситим, одягненим, озброєним і навченим. Обговорювати реформи в економіці, підвищення соціальних стандартів. Але замість цього ми змушені говорити про те, в який спосіб ми подолаємо штучно створену політичну кризу, створену з ініціативи певних політичних сил. Цей процес, який вбиває час і можливості країни, був нав'язаний українському суспільству і нашій фракції. Незважаючи на це, ми розуміємо, що без розв'язання цієї ситуації країна скута по руках і ногах. Ми вітаємо наших колег з блоку Петра Порошенка, що вони нарешті дослухались до закликів Народного фронту і оголосили прізвище свого кандидата на посаду прем'єр-міністра. Але оголошення кандидатури на посаду керівника уряду – це тільки перший крок. Тому друге завдання, яке стоїть перед нами – це формування міцної дієздатної коаліції у Верховній Раді України. Не ситуативного об'єднання, коротке життя якого вже через 2-3 місяці знов підірве роботу парламенту і уряду, а відповідальний союз демократичних сил. Саме тому вчора фракція Народного фронту прийняла рішення про ініціювання зустрічі із президентом, прем'єр-міністром, головою Верховної Ради України та з фракціями демократичних сил, які готові стати учасниками цієї нової коаліції. Це має бути відверта розмова, позбавлена політиканства і здобування тимчасових вигод. Третє. Нова коаліція має опиратись на ефективну коаліційну угоду, і ми готові працювати на її формуванні. Четверта. Повинна нарешті бути представлена повноцінна програма дій уряду на наступний рік. П'яте. Україна повинна побачити новий склад Кабінету міністрів. Заради збереження стабільності в країні Народний фронт готовий поставити свої підписи під цими документами та підтримати того кандидата на посаду прем'єра, якого запропонує новостворена коаліція. В свою чергу, ми очікуємо, що блок Петра Порошенка надасть підписи членів своєї фракції та забезпечить обіцяні підписи депутатів ще щонайменше однієї фракції, аби сформувати коаліцію у конституційний спосіб. Ми неодноразово заявляли, що готові до вирішення кризової ситуації і неодноразово пропонували варіанти виходу з неї. Але повторюю, новий кабінет міністрів повинен мати сталу підтримку парламентської коаліції для реалізації свого плану дій. Відтак, першим кроком має стати формування демократичної коаліції, яка здатна виконувати коаліційну угоду і підтримати програму дій нового уряду. Вчора під час зустрічі з президентом ми порозумілись про необхідність проведення зборів учасників майбутньої коаліції. І сьогодні, після голосування за подання президента про відставку генпрокурора, яку наша фракція підтримує одноголосно, пропонуємо Володимиру Борисовичу скликати такі установчі збори на 12-ту годину. До речі, ми вітаємо рішення фракції «Батьківщина» повернутися і виконувати програму Міжнародного валютного фонду. Вважаємо, що це свідчення підтримки програми дій нинішнього уряду і підтримки наступного уряду в кроках реформ, узгоджених з Міжнародним валютним фондом та міжнародними фінансовими організаціями. Давайте врешті-решт перегорнемо цю кризову сторінку, зробимо висновки і нарешті почнемо працювати для нашої України. Слава Україні!